Музика на підтримку українців. Як пишеться у війну та чи з'являються нові роботи у дніпровських музикантів? Зараз дізнаємось від Аліни Ментор. Це вокалістка гурту «Стіна» і Володимир Мартинов, гітарист гурту «Стіна». Я дуже рада, що ви сьогодні в нашій студії, бо знаю багато таких і композицій, взагалі того, що хотілося, бо ви несете в маси і от берете участь у тих заходах, які вже працюють на підтримку як і людей, мешканців, так і тих людей, які приїхали до нас, ну і військових також, так? Тому ми сьогодні зможемо ще почути декілька композицій, я так сподіваюся. Так. Заспіваєте, нам заграєте, ну, тому що гітара вже є. І так, звичайно, зараз така ситуація в нашому місті, взагалі в усій Україні, що не всі творчі люди можуть спокійно писати і щось робити, як раніше. Звичайно, що це важко, звичайно, що є проблеми, і так через силу хтось це робить, а когось навпаки так все виривається, хочеться написати, хочеться щось зробити. Алін, чи з'явилися нові композиції? Взагалі, як у війну вам працюється? Ну, спочатку, коли почалась війна, було тяжко все це сприйняти. Я навіть виїхала була на декілька місяців, але... Ну, ви з дитиною ж виїхали, так? Так? Ну, тому що так, я розумію, дитина. У вас маленька дитина. Але я не змогла довго знаходитись. Чому? В чужому місці. Я не могла, я хотіла додому, ми на Західній Україні були, я не могла, я хотіла до свого місця, до свого гурту, і я повернулася, і ми зразу почали репетирувати з гуртом, почали писати нові пісні. Тому що про що писалося? Ну, звичайно, як ви можете не писати? Це ваше життя. І музичне життя, звичайно, то ваше також. І що писалося? Коли ви вже приїхали, ви відчули якусь енергію? Ну, коли люди десь далеко і так скучили, то вони пишуть і все робиться зразу. Більше пісень – це про підняття духу, про свободу, ті, які ми останнім часом написали. Так. А ви в цьому гурті молодий, новий музикант, так я розумію. Як ви сюди потрапили і наскільки зійшлися з тим внутрішнім станом, який є у гурті? Тому що вони такі особливі, до них треба ще прилаштуватися. Я знаю Аліну, знаю просто, що Аліна зі своїм характером, тобто треба ще під неї подивитися, чи підійде щось, чи ні. Давним-давно мені Аліна писала і звала мене у цю групу другим гітаристом, але я тоді був сильно зайнятий своїми хлопотами, і цієї осені чи взимку, я вже так не пам'ятаю, вона мені написала знову і запросила мене першим гітаристом. А ви вже подумали, перший це не другий? Нехай буде. Ну і я погодився, бо тоді з'явилося трошки більше вільного часу, і чому б не почати свою таку. Ну як зараз? Так. Ви, можна сказати, що спрацювалися? Вже так. На початку були якісь... Ну, ми не сварилися, але були якісь незручності. Це мій перший гурт, тому трошки прийшлося освоїти. Ну, є ж якісь, мабуть, у цього гурта правила, треба під них підлаштовуватися, так? Я розумію. З цим не було проблем. Ну що, тоді, якщо вже так все склалося і почали писати ви пісні, то, може, ми зараз почуємо якусь одну з них? Добре, давайте. «Хвилі моря». «Хвилі моря». Thank you.
дуже дякую. Дякую. Ну, така, знаєте, пісня, вона, мабуть, стосується усіх, тому що, ну так, списані аркуші, що чекає мене попереду, це, мабуть, зараз, ну, більшість людей про це думає. І якщо раніше просто так жили, то зараз всі вже, мабуть, задумалися і замислилися, а що далі, що попереду. І, мабуть, ота цінність життя, вона як ніколи зараз важлива. От вона відчувається так насправді. І отут, якби не війна, ми б цього навіть і не помітили. Ну, як то кажуть, треба далі жити і розуміти, що, заради чого, хто біля нас, хто близький, хто ні. Ну, тобто, відкриваються ті якраз важливі питання. Це по-іншому переоцінилося. Алін, а от коли писалася ця пісня, це ви вже, мабуть, там, коли були на Західній Україні, мабуть, ви там ще продумали текст, так? Як їхала додому. Додому їхали, вже писали, так? Ну, і тут, мабуть, багатьох переселенців стосується ця пісня, тому що хто приїхав і втратив, і хто починає нове, то ті люди справді розуміють, як це втрачати, і що ти втрачаєш, і що ти потім будеш здобувати із тим багажем, який в тебе є. Є тільки ти, і все. І ти нікого, і ти можеш розраховувати лише на себе. Так, звичайно, добре, що зустрічають, добре, що допомагають, але так, якщо подивитись на це питання досить таки зухвало, то можна сказати, що ти один і розраховуєш на себе. Це, мабуть, так. Ну, трохи філософії, але ваша пісня отак от, бачите, навіяла. Беріть чай, пригощайтеся. Дякую. Я ще хотіла запитати з приводу україномовного контенту. Я знаю, що він у вас і раніше був, українські пісні і звучали. Так. І вам це і до душі подобалося завжди? Чи писали іншими мовами? Ну, я сама з села, тому там на українській мові розмовляли. І я... Ваша рідна мова, так, інакше ви собі я не так думаю, мислю. І зараз тому мені так краще писати. Російська мені тяжче, ну, я й не хочу. Англійська? Може, ще якась мова? Ні, поки ні. Тільки українська? Зараз українська. Які ще є пісні зараз у вашому репертуарі? Чи вдалося назбирати так, щоб на альбом, наприклад? Якраз є. Альбом є? Так. Угу. Це скільки пісень вийшло вже? У нас 12. Оце ви за цей час 12 пісень написали? Так. Нічого собі, про що? Про кохання, звісно, назавжди таке. Про свободу. Про віру. Ну, це такі речі найважливіші, так, в цьому альбомі. Як називається альбом? Полетіли. Полетіли, клас. Так, а наступна пісня яка буде? Полетіли. Полетіли. Ну, так. Кроки свободи.
відірвавшись від землі, полетіли. Це взагалі, я думаю, буде хітом. Алін, а от ви пропонували на радіо, зараз чекають і всі хочуть, щоб був український контент скрізь. Ну, на радіо, на телебаченні, більше нашого, більше українського, щоб співали, щоб це все видавали. Багато-багато, тому що треба його трошки відтесати, відсортувати, і щоб це було наше українське найкраще. От як ви з цим питанням вирішите щось? Чи ходили, ви просили, чи показували? Ну, поки на радіо наші хіти, це «Світ ночей» і «Бачити». Ми на кожному радіо, там на FM Галичина, на Дніпровському радіо, на Київському радіо також, на телебаченні. Є, так? Ну, тобто є. ці дві пісні поки що є. А з нового альбому ви пробували? Плануємо, у нас сьогодні концерт. Так, концерт. І справді, де можна побачити, куди приходити? Розкажіть. Ну, поки що це Махно Паб, ми у повному звуці граємо. Скільки у вас людей в колективі? Чотири. Четверо. Так. І ще буде двоє, так? Так. Угу. Це басист у нас є, не пам'ятаю, як його звати, Станіслав. Угу. Новий, мабуть. Так. Так. У нас весь новий склад. Склад. Олексій барабанщик. Угу. Ну, і так, новим складом ви вже можете грати оцей новий альбом, який так прийшовся до душі вам, Аліна. Ви його написали, склали, хлопці підтримали. Так, а як ви взагалі з Аліною вживаєтесь? А вона дає мені вірш, якийсь спробує щось наспівати, а я одразу кидаю свої ідеї в плані музиці, і так у нас дуже доволі продуктивно виходить. Тобто ми за одну репетицію можемо пограти пісні, якісь вже готові, і приділяємо півгодинки на те, щоб новий матеріал зробити, і так от і вкладаємо. Молодці, бачите, як добре. Продуктивно, швидко, все можна, в Аліни все написано вже, і втілювати в життя. І от я думаю, що ці пісні також можна вже показувати десь, давати слухати на широкий загал, щоб люди також надихалися. Ну, от полетіли. Ми поки свої пісні на концертах. Своїм людям показуємо. А які найбільше подобаються з нового альбому? Всі маленьке подобаються. Життя. Всі подобаються. Ну, так, ну вони різні, вони різні так. Насправді. Ще одну... дуже драйвові є такі. Так, ну зараз ще одну послухаємо. Так. Так, я сподіваюся, ще одну. Остання вже буде композиція, бо час також обмежений, але я дуже рада, що ми можемо це зробити у прямому ефірі. Добре, маленьке життя. Маленьке життя.
Супер. Дуже дякую вам. Дякую, що заспівали, що взагалі маєте такий запал, що стільки вже зробили навіть останнім часом. Аліна, ну мені здається, що пісні зараз набувають іншого змісту. І вони мають якусь таку окрему силу, от якої раніше ну, було менше все одно. От мені здається, що з кожним разом все краще і краще ви якось проживаєте той філософський зміст всього. І це вже близько до усіх нас. Тобто ми, я думаю, розуміємо, про що ви пишете і що хочете донести до усіх своєю музикою. От, я вам бажаю успіху сьогодні на концерті, ну і взагалі. І щоб те, що ви робите, приносило вам задоволення, радість і, звичайно ж, таку віддачу, щоб люди слухали і теж надихалися. Надихалися всім тим, про що ви пишете і про що співаєте. Дякую вам. Дякую. Приходьте до нас ще в студію, будемо раді. А зараз зустрінемось за декілька хвилин.